Ваш вихід сьогодні зі старту став для вас несподіванкою, чи все ж таки ви очікували? Ні, я очікував, до того ж Саня наш діагональ, в нього невеличке пошкодження. Ну нічого серйозного, але я знав, що я буду грати, так що зразу налаштувався, без проблем, вийшов, зіграв нормально. Незважаючи на рахунок, напруга сьогодні тривала протягом усього матчу. Чи здивував вас сьогодні суперник? Ні, суперник, вони молоді, вони такі злі, вони лізуть на кожен м'яч. І от кінцівки були дійсно не дуже легкі, особливо в третій партії, да, там десь і вони вели. Але ми все-таки зібралися, ми більш досвідчена команда, і в якихось певних моментах таких важливих все-таки зіграли краще, і добре, що закінчили 3-0, не стали затягувати до 4-ї, 5-ї партії. Як самі оцінюєте гру своєї команди у цьому матчі? Нам до сих пор, і вчора було, і сьогодні, таких, скажімо так, простих ситуаціях ми недостатньо чітко граємо. Це не дозволяє нам розкритися. Игра была достаточно простая, прогнозируемая и простая, но вот эти вот такие неточности в стандартных ситуациях нам мешают раскрыться полностью. Завдяки чому вдалося переломити хід подій на простому третьому сеті і таки досягти бажаного успіху? Я не знаю, подали, что-то, там не было такого одного, там явно, что-то подняли защиту, что-то заблокировали, там была концовка, да, и блок, и эйс, и защита удачная, в целом, скажем так, более уверенно сыграли в простых ситуациях. В цілому, результатами тут у городку ви більше задоволені чи розчаровані, що взяти до уваги вчорашній поєдинок? Я на даний момент на результат так сильно не концентрируюся. Більше мені інтересно в наша гра, як ми самі справляємося з одним чи другим технічним елементом. І тому результат поки ще второстепенно. Головне, щоб ми самі комфортно відчували в своїй шкурі. Пане Сергію, сьогодні боролася ваша команда, відчайдушно відшукувала свої шанси буквально до останнього. Фактично, можна сказати, вчепилася за нього третій партії, але все ж таки кінцівка залишилася за суперниками. Чого не вистачило? Як і вчора, нам не вистачило чисто своєї гри. Ми робили дуже багато помилок на своїх якихось елементах, на прийомі, дуже багато помилок. Не доводили м'яч куди потрібно. Не закривали іноді те, що потрібно, піднімали м'ячі. Команда Барком нічого, в принципі, такого не показали нового. Вони грали просто, менше помилялися. Тобто це була третя партія, 100% наша. На жаль, ми її віддали в кінці, ось і все. Ваша команда чи не наймолодша у цій суперлізі. Оця молодість – це справді серйозна проблема команди для того, щоб досягати позитивних результатів, перемагати на даний момент. В принципі, у нас завдання стоять вчитись грати волейбол. Ми, на жаль, десь моментами просто не виконуємо те, що нам говорить тренер. Хоча це все нам під силу, у нас команда не слабка. Я б не сказав би, що у нас індивідуальні гравці, якісь кожен по особистості не дотягує. Просто потрібно це зробити все в одну команду і виконати те, що від нас вимагають. Знову поразка і знову в серйозній боротьбі. Видно, що ви трішечки все ж таки розчаровані тим, що не вдалося переломити хід подій в третьому сеті, ніби були близькі до цього. Чого не вистачило в кульмінаційний момент? Головне – це вірити в перемогу і йти до неї. Якщо в тебе є віра в серце, те, що ти здобудеш, воно так і буде. Цього і не вистачило. В цілому, як характеризуєте гру своєї команди в цьому турі, тобто вчорашньому поєдинку сьогодні, ви задоволені в цілому? Є прогрес? Чи, можливо, все ж таки тепер належить величезна робота по виправленню помилок? Величезна робота – це кожен день. Від неї ніхто не відказується і треба продовжувати, як би воно не було. Зрозуміло, що поразки і після цього голова трошки опускається, але це треба якось пережити, правильно проаналізувати і рухатися далі. Якісь там позитиви від вчорашнього, може, десь краще зіграли в прийоми і виконали ту установку, яка вона була. Хоча, як ми бачимо, в четвертому сеті десь невпевненість все одно дала про себе знати. Непогано зіграли, можна сказати, по кількості на блоці. Для нас не дуже високоросла команда, тому ми працюємо над цим елементом, ми хочемо бачити якісь позитивні цифри в ньому, тому це можна записати теж в плюс як актив.